Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Інвестиції, зарплати, дороги. У Кабміні назвали головні здобутки за рік. Чи похвалилися і проколами? Відплата за Азов. Сполучені Штати і Євросоюз погодили новий пакет санкцій проти Росії. Що в ньому? Повний параліч. У Бельгії не працюють школи, лікарні, крамниці і транспорт. Чому зупинилася ціла країна? Ви хто? Британський міністр з питань Брекзиту розсмішив Європу, переплутавши ім'я президента Єврокомісії. Як тепер домовлятися буде? Підвищення середньої зарплати та близько 4000 кілометрів нових доріг сьогодні у Кабміні підбили підсумки роботи за минулий рік. Що вже встигли зробити і що прогавили урядовці, знає Лариса Зубенко. Створення сприятливого бізнес-клімату – пріоритетне завдання для українського уряду. З цієї тези Володимир Гройсман розпочав щорічний звіт про роботу Кабміну. У 2018-му, за словами прем'єра, Україна побила рекорд за останні 5 років за часткою експорту в країни Європейського Союзу. Більшість поставок – товари агропромислового комплексу, які забезпечили надходження майже половини іноземної валюти в країни. Ми підтримуємо підприємництво, бізнес. І для нас є це важливим пріоритетом. І тому ми з 2014 року, 2013 року, 112 місця в світі по легкості ведення бізнесу вже маємо 71-ше і маємо амбітні плани на 2019 рік. Вдалося нам в минулому році завершити перемовини з відкриттям ще одного ринку однієї країни, Ізраїль, ведуться переговори з іншими країнами. Але що саме ключове? Ми за 11 місяців отримали майже 54 мільярда експорту українських товарів на світові ринки. За словами прем'єра, у 2018-му Україна не купувала газ у Росії. Натомість власний видобуток приніс 21 мільярд кубічних метрів блакитного палива. На засіданні уряду згадали і про розвиток дорожньої інфраструктури. Цього року в планах розбудова системи Go Highway – сучасної траси, яка має з'єднати Львівську область із півднем України. Ще ж до середньої зарплати на січень 2019-го вона становить 10,5 тисяч гривень, а от середня пенсія – 2600. Та з березня в уряді анонсують першу в Україні автоматичну індексацію пенсій. Ми провели перерахунок військовим пенсіонерам в минулому році на 1500 і в цьому році ще на 760. І ми зараз думаємо, шукаємо варіанти, яким чином це питання вирішити. Хочу нагадати, що ми 1 березня будемо робити повний перерахунок пенсій для всіх пенсіонерів. І я думаю, що для нас, для всіх, це є величезним викликом, яким чином пришвидшити оці збалансованість самої пенсійної системи. Цього року в уряді також планують продовжити зміни в соціальній сфері, розширити систему нової української школи та модернізувати професійну освіту. Ми побачили, що уряд сформував саме таку правильну економічну стратегію, заклав основи для розвитку ринкової економіки, справедливої соціальної політики, яка забезпечить підтримку, піклування про всі верстви населення, які потребують захисту держави. Ми відновили, ми крок по кроку рухаємося. Є помилки, але ми їх перше визнаємо. По-друге, ми про них говоримо публічно. Звіт, який сьогодні представив Володимир Гройсман, наступного пленарного тижня отримають народні депутати, аби обговорити його вже у стінах Верховної Ради. Лариса Зубенко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Довге засідання. У Києві другий день поспіль обирали запобіжний захід Владиславу Мангеру. Це голова Херсонської облради, якому раніше вручили підозру в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Чи оголосили нарешті вердикт, розкаже Даніїл Снісар. Засідання щодо обрання Мангеру запобіжного заходу розпочалося із годинним запізненням. Клопотання, заявила прокуратура, просили слухати справу у закритому режимі, аби дослідити записи допиту очільника Херсонської обласної ради. Сторона захисту наполягала на проведенні відкритого процесу. Адвокати підозрюваного вкотре заявили, чиновник не причетний до вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк. Та просили суд вилучити із матеріалів справи документи, зокрема роздруківки постів із сторінки Катерини Гандзюк у Фейсбуці, які начебто вказують на причетність Мангера до вбивства. Скріншоти з Фейсбуку, з яких навіть не зрозуміло, з якого Фейсбуку, необхідно вилучити з матеріалів справи. Сторона обвинувачення стверджує, що Мангер замовив Гандзюк через публікації в Фейсбуці, які, до речі, якщо вчинити ті дії, які вказані слідством, то неможливо відкрити ту сторінку, на яку вони посилаються.
У прокуратурі наполягають на достатній кількості доказів, які свідчать про можливу причетність Мангера до організації вбивства активістки. Сторона обвинувачення вважає, підозрюваний може впливати на хід слідства. До того ж, Владислав Мангер, за даними прокурорів, має своє житло у Австрії і може втекти за кордон. Тож прокуратура просить суд взяти чиновника під варту. Застосування більш м'яких запобіжних заходів. Сторона обвинувачення вважає, що це недостатньо для запобігання вказаним ризикам. Враховуючи вказане, прошу подане стороною обвинувачення клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Мангера Владислава Миколайовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у межах строку досудового розслідування, тобто до 3 березня 2019 року, без визначення розміру застави. У суді сторона захисту заявила сьогодні близько 10 клопотань. Адвокати навіть наполягали на проходженні під захисним поліграфу. У прокуратурі виступили проти. Цю позицію підтримав і суд. Адже на стадії обрання запобіжного заходу проходження на поліграфі законом не передбачено. Зрештою, слово узяв підозрюваний. Він виступив із заявою, який звинуватив генерала СБУ Даниїла Доценка в організації вбивства Катерини Гандзюк. Чи мені відомо про те, що Катерина тісно співпрацювала з Службою безпеки України та знаходилась у прямому підпорядкуванні генерала СБУ Данила Доценка. Я вважаю, що Данило Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції. Але після того, і на що в нас є незаперечні докази, але після того, як результатом нападу стали дуже тяжкі наслідки, відбулось фізичне знищення Катерини. Заяву про причетність свого співробітника в СБУ вже спростували і назвали наклепом з метою передачі справи в інший правоохоронний орган. Саме ж засідання затягнулося до вечора. Адвокати Мангера наполягали на будь-якому запобіжному заході, крім взяття під варту. Зрештою, суддя досі не ухвалив рішення. Даніл Снісер, Андрій Ярковий, подробиці, телеканал «Інтер». Україна не використовує свій потенціал морської держави, так заявляють представники вітчизняної портової галузі і пропонують свої варіанти вирішення цієї ситуації, які знають наші кореспонденти. Морський спеціалізований порт «Нікатера» – один із небагатьох прикладів успішного розвитку підприємництва в Миколаєві. Тут надають послуги з перевалки, зберігання та відправки різних вантажів. А от доля сусідів Бердянського та Маріупольського портів під питанням. І це може стати вироком для морської галузі України, вважає Юрій Бойко, який сьогодні відвідав Миколаївський порт. У нас у країні сумасшедший транзитний потенціал, сумасшедше правильне і полезне розположення, тому що, ну, завжди через наші порти. У нас в минулому році перевалило 135 мільйонів тонн. Но до войны эти цифры были больше, и перспективы были больше. И когда мне начинают рассказывать о том, какие возможны перспективы для того, чтобы увеличить транзитный потенциал, то в первую очередь, конечно, это касается портов. Потому что трубопроводный транспорт у нас практически весь уже. Транзитный потенциал задействован. А вот по портам потенциал есть. Під час зустрічі з народним депутатом працівники поскаржилися на високий портовий збір, який гальмує їхній розвиток. Юрій Бойко погоджується, влада не вирішує проблеми, які гальмують роботу портів. Це і затримки вантажів на залізниці, і корупція на митниці. Причому тут палка о двох концах. Їх, з однієї сторони, можна уменьшити, але з іншої сторони, треба тоді давати налогові льготи портам, треба давати налогові льготи, тому що об'єм налогу великий. Ви заплатили в прошлом году, насколько я помню по справке, 247 миллионов гривен налогов. С одной стороны, это хорошо. С другой стороны, если бы часть этих налогов пошло на ваше развитие, то в будущем государство бы получило еще больше прибыли, еще больше было бы рабочих мест, еще больше было бы возможность транзита. Потому что сегодня 40% наших грузов они ушли на Беларусь. Розкритикував Юрій Бойко і відсутність реальних кроків влади щодо порятунку суднобудівної галузі. Миколаїв, як колишнє місто корабелів, це особливо відчув на собі. Підприємства-гіганти ледь зводять кінці з кінцями. Народний депутат зауважив, що врятувати галузь може лише державна програма. Це має бути вироблено направлення. В першу чергу, налогові льготи, дешеві кредити для будівництва, лобірування в здоровому сенсі на зовнішньому рівні інтересів цих підприємств, щоб заставити всех покупать отечественную продукцию. Лоббирование, создание экспортного агентства, которое бы продавливало наши корабли на внешнем рынке. Ряд
підготовлених робіт, зв'язаних з підготовкою кадрів, бо що у нас же кадри то уїхали то всі. Питали портовики народного депутата і коли настане мир в країні. За словами Юрія Бойка, серйозні конфлікти ніколи не вирішувалися без проведення прямих переговорів між їхніми учасниками. На думку нардепа, це треба зробити і у випадку України. А після того, як офіційні делегації досягнуть певних пропозицій, проголосувати їх на всеукраїнському референдумі. Завершив свій візит до Миколаєва народний депутат традиційно. Відвідав місцевий храм, кафедральний собор Різдва Пресвятої Богородиці, де поставив свічки та помолився. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Ремонтувати українські дороги будуть поляки. Йдеться про польську компанію «ГНОМ». Напередодні вона виграла тендер на відновлення майже 300 кілометрів українських трас. У компанії заявили, що в зимовий період планують залучити до 40 одиниць спецтехніки для очищення доріг. Та не все так однозначно. Нардепи запевняють, що із держбюджету підуть кілька сотень мільйонів гривень, які б мали використати вітчизняні дорожники. Ви знаєте, я хочу поздравити всіх нас. Завершился год дорог, который нам обещал премьер-министр. Он сказал, что вы увидите, как все замечательно. В конце года, когда сейчас снег начинает чуть-чуть сходить, сходят и дороги. Я думаю, что вот эта тотальная коррупция, она в дороге проникла уже до конца. Мы теперь видим их вообще уникальные гиперлупы. Эти ходят. Они теперь придумали гиперлупу, которая над дорогой будет ездить. А то, что они сегодня уже, я прошу прощения, полмиллиарда собираются отдать какой-то польской фирме, чтобы она проверяла наши дороги, содержание даже не строить. Это означает, что нас все больше оккупируют. Потому что они уже не верят даже, украинцы уже не строят дороги. И они уже даже не смотрят за своими дорогами. Они искренне верят, что придет дядя какой-то, очередная Супрун, очередной Деканаидзе, Сгуладзе, и будут на нашей дороге наблюдать. Это полный крах вообще правительства, это полный крах программы реального развития Украины. Нові результати соціологічних опитувань оприлюднили сьогодні в Інституті аналізу та прогнозування. І якби вибори президента відбувалися наступної неділі, серед тих, хто визначився та піде на вибори, за Володимира Зеленського проголосували б 20,3% опитаних. За Юлію Тимошенко майже 19. Петра Порошенка підтримують майже 14% респондентів. За Юрія Бойка готові голосувати понад 12% опитаних. За Анатолія Гриценка майже 9. Олега Ляшка підтримують трохи більше 8. А до парламенту потрапляють 6 партій. Батьківщину підтримують 20% опитаних, Слугу народу – понад 17, 12,5% опитаних голосуватимуть за опозиційну платформу «За життя», трохи більше 12% за блок Петра Порошенка. Майже 9% за громадянську позицію і за радикальну партію готові віддати свої голоси також майже 8% опитаних. Сьогодні досить громадська думка і електоральні преференції дуже мінливі, буквально там декілька днів можуть грати вирішальну роль, якісь інформаційні вкиди і так далі. На сьогоднішній день ми ще не готові прогнозувати вибори, що це саме таким буде їх результат, і ще до цього досить далеко, тому що саме через таку мінливість і жоден на сьогоднішній день кандидат на посаду президента України не має достатньо стійкого електорального ядра. Результати соцопитувань прокоментував голова партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. Він вважає, що шанс на перемогу мають лише 4 кандидати. Я кожен день читаю соціологію. Я вчора був в Харкові, дивився соціологію, на першому місці Бойко йде. Я недавно от буквально був в Луганской области, на первом месте идет Бойко. Вот, на втором там обычно у нас кто Зеленский, то Тимошенко, то еще кто-нибудь. Знаете, социология такая штука. Мы все знаем, кто стоит за каждой социологической службой. Поэтому надо больше верить региональным службам и независимым. Они говорят следующее. Сегодня вырисовалась четверка, которая оторвалась от всех. Это Зеленский, Тимошенко, Бойко и Порошенко. Вот это 4 человека, которые сегодня реально имеют какие-то шансы. За счет чего они имеют половину, по крайней мере, из этой четверки, я понять не могу. То есть как люди себе собираются выбирать опять войну, мне непонятно.
Кредитування без першого внеску під 3% річних. Це реальність. Принаймні, так вважає лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Змінити іпотечну систему – одне із її завдань, так заявила політик в Івано-Франківську. Тимошенко також наголосила, що лише довгострокові кредити на 15 і більше років дозволять молодим сім'ям придбати житло, не руйнуючи бюджет родини. У нас 3-5 років максимум кредитування. І просто родини, навіть які мають роботу, вони не можуть ці внески кожен місяць платити, тому що дуже короткий кредит. В нормальних країнах з 15 років плюс. 20% річних – це дуже багато. Правильно ви говорите, що за 5 років другу квартиру виплачуєш. І так не можна. І тому зараз ми запланували повну зміну політики Національного банку по кредитам. Тому що весь світ має 2-3% кредити, максимум 4 річних. А ми єдина країна в світі, яка має 20% вартість кредиту. Це і бізнес зупиняє, і підприємництво не може розвиватися, ну і іпотечні кредити. Гідні зарплати або ж націоналізація Криворізького металургійного комбінату. Сьогодні нардеп Каплін зустрівся з працівниками заводу «ArcelorMittal». І, за словами політика, закордонний топ-менеджмент так і не вирішив проблему інвестування у це підприємство. Тому сьогодні він подав до парламенту проєкт постанови про націоналізацію підприємства. Нам удалось очень тяжелой борьбе, просто невероятной борьбе, объединив профсоюзы, добиться повышения заработной платы. Увеличить практически на 2 миллиарда фонд оплаты труда. Они очень сильно упирались. Они пытались найти возможность не платить. Я посчитал, и это моя твердая позиция, мы должны начать обсуждение вопроса национализации этого предприятия. Оно должно принадлежать городу, стране, людям. Мы не должны допускать, чтобы миллиарды уходили на сторону в Лондон, там, в другие столицы, мировые столицы, они оставались здесь. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики відкривали вогонь по наших позиціях 6 разів. Застосовували заборонену зброю. Утім, обстріли не лякають ні армійців, ні благодійників. На передову вже вкотре приїхали волонтери однієї з стоматологічних клінік. Як допомагають, бачив Руслан Сміщук. Світлодарськ. Звідси до лінії фронту всього кілька кілометрів. На горизонті періодично лунають вибухи. Саме сюди приїхали волонтери. Це ліванець, власник стоматологічної клініки, а заразом і волонтер. Він привіз 2 мобільні стоматологічні кабінети. Безкоштовно лікує українських військових. Це вже 11-та поїздка в зоні АТО. Ми вже лічили около 1200 солдат. Громадянський долг розпространяється не тільки на громадянина України. Я живу в этой стране и считаю мой гражданский долг помочь Украине по тем возможностям, которые могу. За цей час Салім та його помічники проїхали на ось цих машинах понад 50 тисяч кілометрів. Здебільшого фронтовими дорогами. Всередині повноцінний кабінет дантиста з німецьким обладнанням. За декілька днів волонтери планують допомогти майже 300 бійців. По традиции, каждый год на мой день рождения приезжаю встретить свой день рождения среди настоящих героев. Мы взяли стерильных наборов на 275 солдат. Я надеюсь, что ни одного набора мы с собой не везем обратно. У мобільних кабінетах працюють як співробітники клініки Саліма Караме, так і добровольці з інституту імені Богомольця. Дуже плохо чистимо зубки, потрібно чистити їх краще. Серед дантистів і волонтерка Катерина Богомолець. Це донька Ольги Богомолець. Дівчина розповідає, на передовій працює вперше. Не дантист за фахом, вона асистує лікарю. Треба приїжджати, треба допомагати, хто як може. Мене запросили приїхати, я приїхала, хоча я не стоматолог, я лікар. Я вважаю, що кожна людина має спочатку приїхати, а потім робити висновки. Це, певно, для того, щоб розуміти, як це є насправді. Тому що можна дивитись телебачення, можна хтось сказав, щось почув, але поки сам сюди не приїдеш, не побачиш, ну, не можна нічого казати. Невдовзі з мобільних кабінетів виходять перші пацієнти. В зубі дирка була. Оце за пломбірою. Хто раз удобно. Поки з'їздиш, поки то. А тут привезли, зробили. Хорошо, без болі.
добре зробили. Після Бахмута і Світлодарська стоматологи-волонтери поїдуть до Попасної та Пісків допомагати іншим підрозділам Збройних сил України. Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Хотіли поскаржитися на Україну, а отримали порцію критики. Москва скликала засідання Ради безпеки ООН. Навіщо і чого зрештою добилася? Детальніше у нашому сюжеті. Таке тут буває нечасто. Хтось скаже дипломатичний демарш, інші заперечать, мовляв, більше дипломатична солідарність. Але факт залишається фактом. Ще перед початком засідання 8 топ-дипломатів, які представляють європейські країни, що є або були членами Ради безпеки ООН, разом виходять до преси. Представник Великої Британії оголошує спільну заяву. Ми закликаємо Москву терміново припинити роздмухувати конфлікт, надаючи фінансову та військову допомогу її ж власним утворенням. Ми глибоко стурбовані інформацією про присутність російського військового обладнання та військовослужбовців у районах, які тимчасово не контролює українська влада. Цей виступ з недвозначними формулюваннями завдав тон і самому засіданню Радбезу. Як і розпочалося, щойно дипломати повернулися до зали. Всі були відвертими. Ось Мирослав Єнч, заступник генсека ООН з питань Європи. Каже, мінські домовленості здебільшого не виконуються, а сторони переговорів не можуть чи не хочуть домовлятися про подальші дії. ООН ще раз закликає до повного виконання мінських домовленостей. Ось Урсула Мюллер, ще один заступник генсека, вже з гуманітарних питань. Розповідає про величезні людські втрати серед мирних жителів на Донбасі. І з початку конфлікту понад 3 тисячі загинули, 9 тисяч постраждали. Біженців щонайменше 1,5 мільйона. Все це стало повсякденною реальністю для мільйонів. За цими цифрами люди, які щодня страждають. Але оцінювання цих даних і фактів полярно різне. США та Європа відкрито звинувачують Москву і закликають зупинитися і не загострювати. Та традиційно відповідає, що вона не є стороною конфлікту. Коли Радбез закінчиться, посол Росії при ООН, залишаючи зал, спеціально попросив журналістів, які чергували у кулуарах, напишіть, що Україна не виконує свої зобов'язання за мінськими угодами і давно. Але чи багато буде таких статей у західних ЗМІ? Українські дипломати навіть припустили, вся ця риторика – підготовка Кремлем ґрунту, щоб не визнавати підсумки майбутніх українських виборів. Вони роблять все, аби якогось потенційно проросійського кандидата обрали президентом. Це просто неможливо. І ніколи не станеться, оскільки зараз Україна цілком відрізняється від тієї, що була 5 років тому. Ймовірно, готують підстави не визнавати підсумки виборів, але це просто безглуздя. Радбез тривав майже 4 години. Дискусія була гострою. Продовжиться 20 лютого, вже в рамках Генасамблеї. Катерина Кравець, Дмитро Новченко, подробиці, телеканал «Інтер». Під тиском влади опиняються і ті, хто відстоює виконання мінських домовленостей. Про це говорили на засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку. Зокрема, про політичне переслідування окремих політичних діячів, які закликають до виконання всіх пунктів мінського пакету. Про це заявив постійний представник Росії при ООН. 5 февраля Генпрокуратура України об'явила о началі уголовного преследования одного из лидеров украинской оппозиции Медведчука. Причина такого преследования – его призыв к прописанному в Минском комплексе мер прямому диалогу Киева с Донбассом и предоставлению региону особого статуса в составе Украины. Черговий удар по Росії. Західні країни домовилися про нові санкції проти Москви. Азовський пакет пов'язаний із інцидентом у Керченській протоці. Кого саме покарають, знає Дмитро Новченко. Сталося. Америка і країни ЄС остаточно домовилися про нові санкції. Скоординовані дії в рамках Азовського пакету. Домовленість вже існує. Про неї офіційно мають оголосити найближчого понеділка. Ну а санкції почнуть діяти наприкінці березня. З'ясувала зараз американська преса. Ще з початку січня у високих вашингтонських кабінетах, як у Держдепі, так і в Раді національної безпеки, обговорювали кілька варіантів нових санкцій. Від ідеї внести до чорного списку особисто тих людей, які причетні до захоплення українських суден і моряків, до пропозиції покарати Росію в цілому.
До обговорення долучився і Конгрес, де позиція стала жорсткішою після того, як змінився розклад сил і демократи отримали контроль над нижньою палатою. Конгрес дуже зацікавлений у посиленні санкцій. Нова команда прийшла в Палату представників, у тому числі й мої колишні колеги, ті, з ким я працювала в адміністрації Обами. І жодних сумнівів, вони налаштовані не послаблювати санкційний тиск на Росію, допоки не буде результатів. Для Вашингтона дуже важливо, аби Азовський пакет не вважали односторонніми діями США. Зверталися до країн ЄС і, схоже, дійшли згоди. Формально питання щодо нових санкцій в порядку денному зустрічі головних дипломатів країн ЄС, яка відбудеться у найближчий понеділок у Брюсселі. За даними газети Financial Times, навіть ті держави, які традиційно виступали проти нових обмежувальних заходів щодо Росії, цього разу за. Європейська єдність зі Штатами в цьому питанні дуже важлива для Києва, зізнався мені днями, перебуваючи у Вашингтоні і коментуючи це питання, вітчизняний міністр закордонних справ Павло Клімкін. Це мають бути солідарні санкції, інакше в Росії всі повірять, що ну окей, ми щось зробили, а відповіді нема, може ми щось і далі зробимо. І ось зараз азовські санкції торкнуться і конкретно тих людей, хто безпосередньо був причетний до інциденту з українськими моряками, і до низки юридичних осіб. Москва вустами свого посла при ООН поспішила заявити, мовляв, нам байдуже. Вони говорять про це весь час, а ми, правду кажучи, вже і не стежимо, тому що це стало постійною проблемою. Ми просто не звертаємо уваги. Але ті слова – лише спроба зберегти обличчя. Американські експерти переконані, санкційний тиск дає свій ефект. І, як мінімум, стримує Росію від ескалації ситуації. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Про дієвість санкцій говорив у Вашингтоні і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він зараз із візитом в американській столиці і на зустрічі із топ-дипломатами в Американському інституті миру представив свій план малих кроків для Донбасу. Міністр каже, що його ідея у точковому залученні миротворців, поверненні одного за іншим маленьких населених пунктів на Донбасі в українське правове поле і проведенні там виборів. Для цього потрібна згода Росії, але Аваков переконує, що рано чи пізно під тиском санкцій Москва врешті піде на поступки. Санкції, кажуть, Росія говорить, не працюють. А я кажу, санкції працюють. І коли наступить той момент історичний, коли можна буде зробити шаги вперед, мы должны быть готовы. Вне зависимости от того, какая у нас выборы у нас, не выборы у нас, какой президент придет, какой парламент придет, мы должны быть готовы. Золотий пісок та коштовна сіль. Директор одного із районних комунальних підприємств на Львівщині закупив суміші для посипання доріг за найдорожчими цінами в Україні. Цифри порахувала Христина Гашенко. Інженер самбірського комунального підприємства показує господарство. От пісок. Сіль треба зайти всередину. Ці суміші закупили на сайті державних закупівель «Прозоро». За тонну солі місцевому приватнику заплатили майже 3 тисячі гривень. Це найвища ціна по Україні. В інтернеті ми знаходимо кілька оголошень щодо продажу солі. Приміром, у Києві тонну можна придбати трохи більше, як за 1000 гривень. Але возити звідти вийде ще дорожче, каже директор. Прорахувавши логістику, якщо ми порахуємо логістику, 1300 кілометрів Самбір-Київ, Київ-Самбір, це вийде десь в районі 300-350 за тонну, якщо б ми брали 20 тонн, щоб ми везли. У того ж підприємця придбали і пісок – 470 гривень тонна, хоча значно дешевших пропозицій – купа. Нас куб коштує 160 гривень в кар'єрі, плюс транспортування. 30 гривень за кілометр в обидві сторони рахує. Поза хмарною вартістю піску та солі, які закупили комунальники у Самбірській міськраді, зацікавилися лише після публікацій у ЗМІ. Чи дійсно воно пройшло через Прозоро, яка була ціна, яка середня ціна була на ринку, будемо так говорити. І я можу дати відповідь десь як після того, як мені наша економічна служба підготує довідку. Загалом за 3 місяці комунальники уклали з приватником 9 договорів. Серед них не лише пісок та сіль, а й щебінь. Цікава ще одна деталь. Саме ця фірма стала постачальником сумішей після того, як на посаді директора підприємства з'явився Олег Квас. Це було 3 місяці тому. Але посадовець нічого дивного в тому не бачить. Для мене немає значення, скільки на ринку підприємців. Схеми махінацій під час державних закупівель існують стільки ж, скільки й аукціони, кажуть місцеві активісти. Одна з найпоширеніших схем, коли угоди укладають знайомі або пов'язані між собою люди.
хтось збільшує ціну, хтось трошки дає менше, а хтось таку нібито найнижчу. Все залежить, напевно, від керівників і тендерних комітетів. Якщо тендерні комітети і керівники не збираються на тому заробляти свої відкати, то вони відслідковують реальні ціни. Найбільше махінацій, кажуть юристи, зустрічають під час тендерних закупівель, що проводять комунальники. Не гребують цим ані міські, ані обласні чиновники. Втім, довести в суді, що схеми були корупційними, майже неможливо. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Справжня медреформа – це зупинити виїзд українських лікарів за кордон. У цьому переконаний лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сьогодні він зустрівся із медперсоналом Миргородської райлікарні. Щоб була повага до лікарів, до тих, хто лікує, щоб у вас була нормальна зарплата, щоб не треба було їздити по закордонах. І потім, коли все життя відпрацюєте, щоб була нормальна пенсія, щоб ви не бомжували на копійчану зарплату, щоб вам не треба було принижуватися, щоб були державні програми фінансування важких захворювань від онкології за рахунок державного бюджету, інші важкі захворювання, і щоб зарплата нормальна була. Покинутий усіма, у Черкасах літній чоловік ночував у під'їзді, хоча має власне житло і родину. Історія про людську байдужість і про надію. Водночас від наших кореспондентів. Із повним пакетом продуктів Анатолій Шестопал прямує до міського хостелу. Там на нього чекає теж Анатолій. З пенсіонером хлопець познайомився у своєму під'їзді, де той ночував і грівся. Ось вам харчі, ви там подивитесь. До Черкас Анатолій Кульшан приїхав із Харківської області, де має приватний будинок. Боже, паспорт. Село Черкаська Лозова. Так, Черкаська Лозова. Пенсіонер розповідає, у Черкасах живе родичка, до якої їхав просити притулку. Зізнається, квиток купив на останні гроші, бо тікав від сина. Син мене б'є, старший, який проживає зі мною. Я йому об'ясняю. Кажу, я ж твій батько і, ну як тобі сказати, ти, якщо хочеш з ким-то битися, ти вибирай по собі суперника. Телефоном сільський дільничий розповів нам, що син Анатолія випиває і конфлікти в їхній родині трапляються часто. Щоправда, фактів побиття поліцейський підтвердити не зміг. Це з батьком не можуть подивити будинок. Але коли заходить діло до якихось перевірок, я нічого не хочу, мені нічого не потрібно. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Хлопець намагався прилаштувати дідуся через соцслужби, але марно. Перетелефонував до соціальних служб велику кількість, але вони порадили звернутися до волонтерських організацій. Але, як скажімо так, воно все пішло комом. Тобто телефон за телефоном, потім номер за номером. У мерії кажуть, допомогли пенсіонерові та центру, в якому б надавали допомогу, таким людям в місті немає. Таким напрямком роботи займається громадська організація «Від серця до серця». Відповідно, ми з ними співпрацюємо. Зараз, на 2019 рік, близько півмільйона буде складати фінансова підтримка. Ось так виглядає приміщення благодійної організації. Тут так само, як і у хостелі. Але їхній контингент виключно безхатченки, колишні наркозалежні та люди з кримінальним минулим. Та й вільних місць зараз немає. Ми беремо людей, які проходять ресоціалізацію в центрі десь півроку. Ми по мірі можливості допомагаємо їм відновити документи, реєстрацію. Завтра у пенсіонера закінчується остання доба проживання у хостелі, яку проплатив рятівник. На більше ані у хлопця, ані у пенсіонера грошей немає. Тож Анатолію Кульшану знову доведеться шукати прихистку у під'їздах. Богдан Журавель, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Міжнародні правозахисники звинувачують офіційний Київ у бездіяльності щодо захисту прав людини. Нерозслідувані справи про напади, відсутність превентивної роботи і в Україні створюється атмосфера безкарності. Йдеться у доповіді міжнародної організації Amnesty International. Також у минулому році зросла кількість випадків насильства, передусім проти журналістів, правозахисників, представників ЛГБТ та етнічних меншин. Крім того, за словами експертів Amnesty International, під час запровадження воєнного стану влада обмежувала громадські зібрання, свободу преси та пересування для нерезидентів російських громадян. Бельгія зупинилася, Україні не працює майже нічого. Школи, магазини, лікарні зачинені, транспорт стоїть, навіть небо закрили. Про найбільший за останні 4 роки страйк розкаже Олена Абрамович.
Із 5 автобусних маршрутів, які проходять повз ось цю автобусну зупинку біля залізничного вокзалу під Європарламентом, сьогодні працює лише 2. І ті з величезними затримками. Автобусів і трамваїв сьогодні на дорогах відсотків 30. Половину міжміських потягів скасували. Авіапростір узагалі закрили. Жодних вильотів чи прильотів за винятком урядових літаків, бо сьогодні в Брюсселі збираються міністри закордонних справ НАТО. А пересічним пасажирам довелося терміново коригувати плани. Скасували майже 500 рейсів. Я дізнався про страйки з новин сьогодні вранці, проте вирішив спробувати в будь-якому разі, але всі вильоти скасовані. Приїхав до аеропорту, а він взагалі не працює, тож застряг тут. Треба якось дістатися назад до Брюсселя чи Антверпена, але потяги теж не ходять. Тому поки що думаю, що робити. Зачинені також школи, аптеки, лікарні, магазини. До страйку долучилися ще й служби з вивезення сміття. Лише один день, а вулиці, куди сьогодні вранці мали приїхати сміттєвози, виглядають апокаліптично. Ось такий він світ без простих робітників, кажуть організатори страйку. Хай там як, але ми вже втомилися щодня шукати в кишені гроші, щоб віддати частину заробітків своїм роботодавцям. Сподіваюся, вони зрозуміють, що без працівників економіка взагалі стане. Це ми і демонструємо сьогодні. Головна вимога протестувальників – збільшити зарплатню та поліпшити умови праці. Надбавки на наступні 2 роки, які запропонували союзи роботодавців, не влаштували профспілки працівників – як з приватного, так і державного сектора. Перемовини зайшли в глухий кут і вилились в ось такий загальнонаціональний страйк – найбільший у Бельгії за останні 4 роки. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Французький уряд прийнявся недоотриманими заробітками працівників через протести жовтих жилетів і виділяє 38 мільйонів євро компенсації. За підрахунками влади, постраждали 72 тисячі людей у 5 тисячах компаній. Мерії міст, якими прокотилися акції непокори, оцінили шкоду у 30 мільйонів. Тим часом в Україні масово судять учасників протестного руху. Наразі вироки отримали близько 1800 мітингарів і ще близько 1500 зараз в очікуванні. Ми стурбовані економікою наших міст, зокрема їхніх центрів, які порожніють щосуботи. Чи вдаються протестувальники до насильства, а здебільшого так і буває, чи ні, люди не йдуть відпочивати до центру міста. Вони знайшли собі інші заняття, тож доходи різко впали. З боку держави відповідь повинна бути більш відчутною. На 2 фронти Пекін веде перемовини із опозицією Венесуели. Це попри офіційно проголошену підтримку Ніколаса Мадуро. За даними видання Wall Street Journal, китайські дипломати вже кілька тижнів обговорюють із опонентами чинної влади нафтові контракти між двома країнами. Йдеться, зокрема, про гарантії погашення Каракусом боргу перед Пекіном за рахунок постачання палива та збереження китайських інвестицій. На випадок, якщо Мадуро остаточно усунуть від керування Венесуелою. Німеччина незабаром оголосить про будівництво терміналів для прийому танкерів з американським скрапленим газом. Про це заявив міністр економіки Німеччини на конференції у Берліні. Скільки купуватимуть і до чого тут «Північний потік-2»? Тетяна Логунова розкаже. Німеччина готова купувати американський скраплений газ і буде підтримувати будівництво терміналів для його прийому. Про це представники уряду заявили на німецько-американській енергетичній конференції в Берліні. Наразі ми вивчаємо 3 проекти будівництва терміналів для прийому танкерів із скрапленим газом. Потім вирішимо, які субвенції зможуть отримати ці проекти. Я налаштований оптимістично і гадаю, що найближчим часом ми зможемо звести щонайменше 2 термінали. Американці обома руками за. Сполучені Штати підтримують пронімецьку і проєвропейську енергетичну політику. Енергетична безпека потребує енергетичної диверсифікації. Різноманітні пропозиції країн, які роблять ці пропозиції. А це часом не таємна угода, прямо запитали журналісти. Мовляв, німці купують скраплений газ, а американці не запроваджують санкції проти компаній, які будують газогін «Північний потік-2». Немає ніякої угоди. Німеччина, незважаючи на всі інші питання, зацікавлена у диверсифікації свого газопостачання.
Щодо «Північного потоку-2» теж є новини із Брюсселя. Представники Європарламенту, Єврокомісії та Ради ЄС погодили проєкт поправок до газової директиви. І попередньо схвалили компромісний варіант, запропонований кілька днів тому Німеччиною та Францією. Поправки до газової директиви тепер мають офіційно затвердити Європарламент і Рада ЄС. Вони стосуються поширення норм європейського енергетичного законодавства на газогони з третіх держав. І, по суті, дозволяють країні, де труба приєднується до газотранспортної мережі ЄС, самій вирішувати, чи застосовувати до газогону правила третього енергопакета ЄС. Тобто у випадку з Північним потоком 2 останнє слово матиме Німеччина. Тетяна Огунова, Надія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Жан-Алене Клод, британський міністр із питань Брекзиту, розпочав свої перші переговори у Європі із конфузу. З'ясувалося, що він не знає, як звати президента Єврокомісії. Чиновник перейменував Жана Клода Юнкера перед телекамерами. Що було далі, знає Світлана Чернецька. Останні два дні британський міністр із питань Брекзиту Стівен Барклі провів у Євросоюзі. Спочатку відвідав Страсбург, потім Брюссель. Примітно, що це його перший візит до євроустанов, хоча він очолив Міністерство з питань виходу з ЄС ще в листопаді. Багато хто дивується, як так сталося, що в розпал Брекзиту відповідальний міністр ще навіть не познайомився з партнерами в перемовинах. Відсутність досвіду одразу далася в знаки. У телевізійному інтерв'ю Стівен Барклі перекрутив ім'я президента Єврокомісії. Це при тому, що Жан-Клод Юнкер – один із головних переговірників щодо Брекзиту. Мій візит ґрунтується на взаємодії, яку прем'єр мала минулого тижня з Жан-Полем Джункером. Не Пол, а Клод, не Джункер, а Юнкер. Президентом Єврокомісії він став 5 років тому, тож дуже дивно, що британський політик досі не вивчив його імені. Соцмережі одразу ж вибухнули жартами на кшталт. Не дивно, що Тереза Мей 3 місяці не пускала нового міністра з Брекзиту до Брюсселя, або ж не дуже вдалий початок для Барклі. Не менше жартів лунало і в день призначення Стівена Барклі. Багато людей просто писали, хто це, адже жодних особливих досягнень за плечима політика не було. Барклі – третій міністр із Брекзиту за останні півроку. Два попередні – Девід Девіс та Домінік Раб – звільнилися через незгоду з прем'єром Терезою Мей щодо угоди про розлучення Лондона та Брюсселя. Барклі ще ніяк не відзначився на посаді міністра, а всі головні рішення приймає прем'єр. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер». Скільки коштуватиме туристична мандрівка на Марс та як світ готується відзначати День Святого Валентина? Про це та інше в нашому огляді. Македонія офіційно змінила назву. Тепер країна називається Північною Македонією. Це передбачає її договір із Грецією. Суперечка Афін та Скоп'я щодо назви тривала понад чверть століття. У Греції є одноіменний регіон, і влада переймалася, чи не висуне країна-сусідка на нього територіальні претензії. Тому Афіни довго блокували спроби Скоп'я потрапити до НАТО та Євросоюзу. Та після підписання договору щодо зміни назви, грецький парламент ратифікував протокол про вступ Північної Македонії до Альянсу. Півмільйона доларів за квиток на Марс. Вартість поїздки на Червону планету оголосив у Твіттері Ілон Маск. Згодом, прогнозує голова компанії SpaceX, космічні мандрівки здешевшують до 100 тисяч доларів. Зворотний квиток буде безкоштовним. Перший туристичний політ на Марс планують уже 2022 року. Тим часом НАСА припиняє спроби зв'язатися з космічним довгожителем, марсоходом Opportunity. Найуспішніший в історії досліджень пристрій вірою і правдою прослужив земним ученим цілих 15 років і проїхав по червоній планеті понад 45 кілометрів. Попри те, що за планами мав провести там не більше 90 днів і пройти трохи більше кілометра. Саме Opportunity виявив на Марсі воду, сфотографував кратери та сліди від удару метеориту, а ще вивчав пилові бурі, від яких і загинув улітку 2018-го. Продовжить почесну місію марсіанського першопрохідця інший пристрій – Curiosity. На відміну від старшого брата, він живиться не від сонячного світла, а від атомного генератора, тож може працювати за будь-якої погоди. Лазерне північне сяйво освітило нічне небо над Копенгагеном. Так називається 24-денний фестиваль світла, що відкрився у данській столиці. 40 дизайнерів з усього світу створили свої інсталяції у визначних місцях, щоб спонукати людей вийти на вулиці попри холод і темряву. Охочі також можуть помилуватися мерехтливою ілюмінацією з води під час екскурсій на човнах. Такі прогулянки вже відвідали 130 тисяч людей.
На лижах із парашутом. Так шотландські гори ще ніхто не підкорював. Рекордом відзначився британський бейсджампер Тим Гоуел. За тиждень він здійснив серію неймовірних стрибків з найнебезпечніших скель. Протягом 6 років екстремал підкорює найвідоміші піки світу, серед яких Монблан та скелі американського Гранд Каньйону. У найближчих планах стати першим бейсджампером, що стрибнув із гострих альпійських схилів. Найкращого з найкращих собаку обрали у Нью-Йорку. Там закінчилася найвідоміша у світі кінологічна виставка. Цьогоріч королем краси серед хвостатих учасників став 7-річний жорсткошерстний фокстер'єр на ім'я Кінг. Йому вдалося обійти майже 3000 інших претендентів з 50 американських штатів та 14 країн. Цікаво, що титул «Красунчик» виборює вже втретє. Кінг – 15-й фокстер'єр, що удостоївся найпочеснішої нагороди за 143-річну історію виставки. Світ готується відзначити День Святого Валентина. Філіппінські дизайнери пропонують закоханим привітати обранців унікальними оригамі-букетами. Мовляв, на відміну від справжніх квітів, паперові троянди, лілеї та соняшники ніколи не зів'януть і нагадуватимуть про особливу мить багато років. До всього така покупка не вдарить по кишені. Оригінальний паперовий букет коштує утричі менше за живий аналог. Пелюстки троянд на ліжку, шампанське у кризі і Ейфелева вежа за вікном. У розкішному паризькому готелі добре знають, що потрібно закоханим, аби незабутньо відзначити найромантичніший день року. Хоча менеджери закладу і погоджуються, усі ці атрибути свята – заїжджене кліше. Та така традиційність має і своїх шанувальників. Затишні кубельці на 14 лютого у їхньому готелі бронюють мало не за рік наперед. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось завтра.